Ми відповідно до закону про державний бюджет зобов'язані були до 15 числа подати зміни до закону про держбюджет. Значить, на чому базуються зміни? Звичайно, що зміни базуються на результатах наших перемовин з міжнародними кредиторами і, в першу чергу, з Міжнародним валютним фондом. Змінилися макроекономічні параметри, в першу чергу, за продовження російської військової агресії, і ми повинні їх відкоригувати. Це макроекономічні параметри як валютообмінного курсу, так і інфляції. Ми оптимістично все рівно дивимося на валютообмінний курс, і я сподіваюся, що Національний банк України зробить все, що в його силах, і все, що передбачено в Конституції і в Законі України про Національний банк щодо стабілізації курсу гривні і стабілізації банківського сектору. І програма з Міжнародним валютним фондом є одним з основних елементів допомоги Національному банку України по стабілізації курсу, так як це безпосередньо відповідальність Центрального банку. Зараз в розрахунках, не дивлячись на те, що загальний курс зараз на ринку близько 25, ми не отримали офіційної позиції Національного банку, але по узгодженню з нашими міжнародними кредиторами на даному етапі ми оцінюємо, що середньорічний курс буде на рівні 21. Друге по інфляції. Інфляція об'єктивно пов'язана і з курсом, і з адміністративним ростом цін. Ми оцінюємо інфляцію поточного року на рівні 26%. Третє, що будь-який макроекономічний прогноз залежить від ключового – виконання чи невиконання Мінських угод. Тільки ситуація на Сході застабілізується, це означає, що наш макроекономічний прогноз піде в позитивний тренд. Якщо стабілізації не буде, ми все рівно будемо робити все для того, щоб українська економіка функціонувала на тих територіях, де українська влада їх повністю контролює. Це завдання уряду. І ми з цим завданням будемо справлятися. Загалом ми збільшуємо доходи державного бюджету на 22 мільярди гривень. В першу чергу це додаткові надходження від податку на додану вартість. Національний банк України перерахує до державного бюджету майже на 5 мільярдів гривень менше, ніж планувалося в попередньому законі про державний бюджет. Нам по витратам треба буде збільшити об'єктивно витрати у зв'язку з зміною показника курсу національної грошової одиниці витрати на обслуговування державного боргу. Що курс виріс, ну, і об'єктивно державний борг, який в іноземній валюті, також змінюється.